Вітаю, шановні глядачі. Ви дивитесь актуальне інтерв'ю. Сьогодні у нас в гостях виконуюча обов'язків директорки комунального закладу Вінницький обласний молодіжний центр «Квадрат» Анастасія Молдован. Вітаю вас, пані Анастасія, вітаю нашій вас. Студії. Дякую, що знайшли час, аби до нас завітати. 12 серпня відзначається Всесвітній день молоді. І ваш заклад приймає активну участь у святкуванні цієї події. Але ці події починають стартувати з 8 серпня і триватимуть цілий тиждень. Розкажіть, будь ласка, чому саме от відзначення цього дня от розтягнулося саме от на 7 днів? Вітаю, дуже рада бути у вас в студії. Дякую за запрошення. Дійсно, 12 серпня відбудеться Міжнародний день молоді. Він вперше в Україні відзначається саме 12 серпня. Раніше цей день відзначався в останню неділю червня. Тепер ми перейшли до загальних світових стандартів, і 12 серпня фіксована дата – це Міжнародний день молоді. Наша молодь, вона вражає, і, в принципі, День молоді на сьогодні в Україні, він відзначається під таким загальним гаслом «Молодь, яка вражає». Тому що молодь зараз стоїть на захисті держави, молодь зараз волонтерить, вчиться, працює, створює сім'ї, тобто тримає фронт і військовий, і фронт в тилу. Тому дійсно молодь, яка вражає, і наш молодіжний центр, так як він є обласним, ми почали формувати свою програму і зрозуміло, що нам просто не вистачить одного дня, щоб охопити всі якби спектри і всю цікавість молоді і показати, наскільки наша молодь може бути різноплановою, творчою, економічно активною, соціально відповідальною. Тому, власне, ми починаємо 8 серпня і дійсно протягом всього тижня всі заходи, які будуть відбуватися в молодіжному центрі «Квадрат», вони присвячені тижню молоді. А от скажіть саме про акції, що заплановано і що має там відбуватися? Загалом наші акції, вони дуже різнопланові. Ми починаємо сьогодні, 8 серпня, з відкриття виставки патріотичних картин. Ці картини малювали безпосередньо молоді вінничани, навіть дехто малював не безпосередньо в квадраті, малювали в себе вдома, малювали у Львові, передавали ці картини нам сюди, у Вінницю, для виставки. Ця виставка, вона присвячена Дню Державності, який відбувався 28 липня. І загалом, якби така була наша рамка, наша ідея в тому, щоб молодь намалювала державність своїми очима. Дуже різнопланові картини. Хтось намалював пейзажі українські, хтось намалював Стуса, хтось намалював Україну в обличчі дівчини молодої. Тобто ми починаємо саме тиждень молоді з відкриття такої виставки. Сьогодні також ввечері в нас буде театральна вистава, цікава і молоді, і людям старшого віку, і діткам. Потім протягом тижня ми будемо проводити бізнес-зустрічі для того, щоб показати, що молодь повинна бути економічно активною, повинна бути самозайнятою, створювати робочі місця і підтримувати економіку України для того, щоб ми якнайшвидше перемогли у цій війні. Також в рамках проєкту «Територія здоров'я» в нас вже відбуваються заняття з йоги, які є безкоштовними, відкритими для всіх відвідувачів. Дуже мають великий попит, до речі, тому що люди хочуть трошки заспокоюватися, трошки знаходити якусь альтернативні шляхи для того, щоб позбуватися хоча б на якийсь короткий період того стресу, в якому ми перебуваємо зараз всі. В середу ми будемо проводити дуже актуальне заняття з домедичної допомоги. Це зараз must-have для всіх українців, і молодих, і старшого віку. В четвер ми будемо проводити живу бібліотеку. Це такий формат, який ми започаткували досить нещодавно в «Квадраті». Це спілкування з людьми у форматі, коли людина є книгою, а інші люди є читачами. Тобто це живе спілкування, питання, відповіді і так далі. І в п'ятницю традиційно в нас відбувається плетіння маскувальних сіток. Тобто ми постійно з перших днів війни на базі молодіжного центру разом з спільнотою «Чарівна мережка» відбувається плетіння маскувальних сіток, які потім передаються нашим захисникам на фронт. Залучаємо молодь також до цієї активності, тому що це потрібно зараз і це надзвичайно актуально.
Як ви знаходили цих учасників від тих, хто мають проводити майстер-клас? Це якийсь був спеціальний відбір? Чи, можливо, люди самі проявляли свої інтереси, щоб прийняти участь у таких акціях? Ну, молодіжний центр «Квадрат» має достатньо гарну репутацію взагалі у Вінниці, в Україні і навіть на міжнародній арені. Тому до нас постійно звертаються активні вінничани, які в форматі волонтерства готові провести майстер-класи, зустрічі, поділитися своїм досвідом. Наприклад, бізнес-спільнота «Борт», вони, ну, це та спільнота, з якою ми вже проводимо бізнес-зустрічі і плануємо проводити їх в подальшому. Вони особисто звернулися з тим, що ми вважаємо, що це потрібно молоді, ми готові інвестувати свій час в те, щоб спілкуватися з молоддю про створення власної справи. Тому загалом, як такого відбору партнерів нас не проходить, ми відкриті до співпраці з усіма. А от це, я так розумію, що всі ці події мають відбуватися у безпосередньо у вас в молодіжному центрі «Квадрат», так? Так. Як зареєструватися? Як, ну, подій дійсно досить багато і запам'ятати все одразу неможливо. Дуже важко. Де можна переглянути анонс і яким чином потрапити на ту чи іншу подію, якщо там виберуть собі? Загалом ми маємо сторінки у всіх соціальних мережах. Ми проводимо реєстрацію учасників, так як наше приміщення трошки обмежене, скажімо так, хоч воно дуже велике, просторе, але тим не менше для кожного майстер-класу чи зустрічі є оптимальна кількість людей, з якими буде зручно працювати тренеру. Тому реєстрація попередня через Google форми. Наші Google форми всі розміщені в соціальних мережах. Це Facebook, Instagram. Ну, от слідкуючи не тільки, скажімо так, через соцмережі, а й особисто, знаючи, що в молодіжному центрі «Квадрат» досить багато подій відбувається. І вони відбуваються майже щодня. Чи є в планах, от якщо не говорити про тиждень молоді, що планується найближчим часом, таким от, якщо можна, маленький спойлер зробити? Ну, загалом ми проводимо майстер-класи для дітей з числа внутрішньо переміщених осіб постійно. Тобто кожного дня в нас є майстер-класи на 10-ту, на 12-ту, на 2-гу годину. Тому що це потрібно, це важливо. Зараз дуже багато Вінниця і Вінниччина прийняла людей з території, на яких відбуваються активні бойові дії. Тому діткам потрібно і батькам потрібно місце, в якому вони зможуть трошки переключитися від того стресу, в якому ми перебуваємо. Тому ми плануємо подальшому продовжувати наші майстер-класи, продовжувати бізнес-зустрічі, плетіння маскувальних сіток – це все в нас, як то сказати, на системному такому підході. Дякую, що завітали. Дякую. Бажаємо вам, щоб поменше повітряних тривог і побільше приємних моментів з ваших акцій. Дякую. Дякую вам. Хочу глядачам нагадати, що якщо ви маєте бажання відвідати ту чи іншу акцію, заходьте на соцмережі молодіжного центру «Квадрат», реєструйтесь і приходьте на Театральну 15. Це було актуальне інтерв'ю. Дякую, що залишаєтеся з нами. До зустрічі на рідному каналі.